В губы на Радіо Енерджі. В губи на Радіо Енерджі розпочинається. Ви дуже добре знаєте цю людину. Ні, не цю людину, Зупинись, будь ласка. Ми прийшли, у нас такий веселий ефір. А на цьому стільці сидів Потап, він вже розкачаний, цей стілець. Фронтмен гурту Оторвальд Женя Галич. Жень, привіт. Да, всім привіт, радий тебе бачити, міла. Всім доброго ранку, чи це день. Якого ранку? Вже день. Чи дня. Я знаю, що на ранкові ефіри ти дуже важко просинаєшся. Ні, взагалі, я прокидаюсь будь-який час однаково. Мій біологічний, чи як це, біогодинник, він прокидається о 6 ранку щоранку. Ну, тому що діти, тому що когось діти, садок. Тому що когось якось. Але якщо я приходжу до 6 ранку додому, ну там близько 6, я просто вже налягаю, немає сенсу. Нещодавно тобі виповнилось 35 років. Дякую, Міле. Пока. Ми тільки поза ефіром говорили про те, що не будемо згадувати все, ти не старий рокер, ти молодий. Та я взагалі окей. Як ти відсвяткував? Ну, типу, перший день 29-го, коли... Там, а ти святкував як весілля, так розумію? Так, тиждень був, день народження. Перший вечір, типу, коли мені саме виповнювалося 29-го числа, 29 хотів, знаєш, збрехати. 29 років, так. Так, коли мені виповнилося 29-го числа, я почав вдома там смажити шашлик, щось там, ну, готувати, якісь там... ми смажили рибу, пили вино і все окей. Потім ввечері мене забрали на сюрприз-вечірку в один з київських закладів. І поки ми їхали до вечірки, а це близько там півгодини ми їхали, може там 40 хвилин, я щось в машині так і кидався мрачно, що я прийшов, знаєш, і заходжу на вечірку, а типа всі хочуть мене привітати, а я лише чую там «З днём рождення!» І всі, знаєш, як типа такі жорсткі монстри наді мною. Півгодини мене вистачило, тобто я приїхав. Ти поїхав додому? Так, да, за півгодини мене просто посадили в машину і поїхав. Але було, ну, класно, так, ну, приємно, що вони зробили цю вечірку сюрприз. Потім на наступний день ми зустрічалися вже знову тим самим складом в мене вдома, і так також там було дуже гучно і весело. Вночі ми їздили на Вравликову ферму. Я не знаю, чому, не питай. Просто чуваки захотіли поїхати показати мені равликову ферму, і ми поїхали. Я не буду питати, як це сталося. Да, я втік в ліс там, знаєш, загубився десь, бо мені потрібен був простір. Мені здавалося, що я зараз через ці дерева, там верхівки дерев побачу місяць, і мені так комфортно було, що він так, знаєш, романтично світить. Далі вже нічого не пам'ятаю, щось мене забрали додому. А ще за декілька днів... Мені здається, все твоє життя. А ще за декілька днів... Мене забирають додому, не привозять мене. А ще за декілька днів ми святкували гучно всім містом, в тим, хто... Ти, до речі, ж також була. Я була. А добре, що ти пам'ятаєш, да, я там була. Да, ти мені подарувала спортивний костюм, я не знаю чому. Ти думаєш, що в мене такий вік вже, коли я буду тусуватися в спортивному костюмі, через те, що просто зручно? Я тобі потім поясню, чому. Ось, і але ми... сьогодні ти в ньому не прийшов. Так, да, я вчора тому в ньому пока. Був. Чесне слово, в мене є навіть фотки, я тобі покажу. Mm-hmm. Я вчора в ньому, в верхній його частині був. Потім ми святкували 3-го числа, було класно, було безліч людей, всі знайомі, і артистів, і там засоби масової інформації, і друзі, і був спочатку такий сильний дощ, він потім пройшов, і всі тусувалися на балконі, це був річковий вокзал. Ну, класно, коротше, було, романтично. А потім ми поїхали ще в один київський заклад, а потім за два дні мене повезли додому. Ось так гучно треба святкувати день народження. Але тепер все, я знову в нормі. Я знову в нормі. Нарешті. Да. За місяць повернувся. Гурт Оторвальд нарешті також повернувся. Ми про це будемо детальніше говорити. Та й в цілому. Ми скучили з тобою, дякую, Женя Галич. Дякую. Минулого разу, коли ми з тобою говорили, ти, мені здається, вперше розказав про те, що гурт Оторвальд бере паузу. Рік не буде виступати, взагалі, mm-hmm. давати концерти і так далі, тому подібне. Да. Зараз ви повернулися. Ага. Скучили за публікою? Да. Що сталося? Да нічого не сталося. Просто ми хотіли так, щоб той час, який нас не було, щоб ми робили якісь інші речі, відпочили один від одного, від того, щоб там займатися музикою, тим більше, що ми не точно знали, що саме хотіли. Парадокс. У чоловічому колективі, рок-колективі, з'явилася дівчина. Так. Який був кастинг? Чому не запрошував? Да ніякого кастингу, ми її побачили раптово в інтернеті, коли вона грала на ударних і настільки сильно нас вкачало, що навіть не було сумніву, що ми хочемо з нею пограти.
Ми запросили хочемо з нею пограти. Да, ми запросили її на прослуховування. Вона приїхала, пограла. Ми запропонували їй певні умови. Вона переїхала, тепер грає з нами. А вона переїхала з іншого міста? Так. Давай скажемо, як звати. Хебі. Хебі? Це за паспортом? Так. Хебі? Ну так, це змія японською. Тобто вона офіційно у паспорті Хебі? Вона Хебі. А прізвище? Є? Я не знаю, до речі. Я не спитав навіть. Як ти приймав ту роботу? Ні, ну це ніякої роботи, просто пацанські домовленості. Ми розрізали там великі пальці, скрестили їх кров'ю і все, типу, ніяких домовленостей. Як працювати з дівчиною? Комфортно? Ні, чесно, ні. Чому? Ну, постійно якісь істерики, то там, то неправильно щось там ми зробили, то подивились не так, то зробили якесь зауваження, то просто, знаєш, типу, це мене більш за все там радує, те, що мені просто хочеться поплакати. Типа, це дуже дивно там звучить, типу, ну, важко, але ми пробачаємо все через те, що вона просто нереально круто грає. Професійно. Да, дуже круто. Гурт «Нудлі». Твій гурт. Ага. Де він? Що з ним? Ну, ми зараз пишемо дві нові пісні. Перша пісня називається... Це можна говорити в ефірі? Ну, ні. Назву? Зовсім ні. Не повну назву. Ну, давай якось натяки. «Без тебя Струйова». Назвемо це так. Ось. Тобто, я так розумію, що ти продовжуєш гурт «Нудлі». Да, да, вони да. виступають, да. Ви їх замовляють і так далі. Тому ну, не знаю, замовляють чи ні. Ми ж не... Не типа, корпоративні? Не, ми ж не їжа, яку потрібно замовляти. Там. Ой, слухай, ну всі ми у шоу-бізнесі. Ну, ми говоримо про те, що там нас запрошують десь грати. Є якісь пропозиції по фестивалях і в «Оторвальду», і в «Нудлі». І тепер ми ще один проект готуємо, музичний, дуже кльовий. Я так розумію, що ти вже повноцінний продюсер, в тебе з'являються нові проекти. Ну, якщо «Оторвальд» – це рок. Якщо «Оторвальд» – це «Оторвальд», «Нудлі» – це «Нудлі», а «Женя Галич» – це «Женя». Я взагалі не, знаєш, ненавиджу цих клеймо, цих там різних речей, які там вішують ярлики, це рок, не рок. Ти ж знаєш, що типа, ми такі там дуже довгий час, чи це рокери, чи це не рокери, я не знаю. Але найкраща рок-група в країні не ми, і тому я не впевнений в тому, що нас можна до рок-музики там відносити. А хто ви? Ну, це «Без обмежень», «Хардкіз», так, там, ну, ще хто, «Каднай», ну, рок-груп багато. «Каднай»? Ну, так. Альтернатива року, чи це, як правильно, інді-рок, так. Інді, так, так. Ну, я за те, щоб було безліч груп, нехай вони всі там будуть рокерами. А колаборацію з рок-гуртом який? Я думав, що ти знаєш. Ні, з рок-гуртом були. Я знаю, у вас була колаборація з бумбоксом. Так. В нас є «Вечір в Ріо». «Вечір в Ріо» і «Сочі». Це два треки, які ми записали. Зараз планується спільний виступ з гуртом «Guana Apes». Вони приїжджають в Україну. І також планується, там ми ведемо перемовини через те, що вони приїжджають. Ми хочемо з ними зробити фіт. Є така російська група, вона називається «Animal Jazz». Ми спілкуємося стосовно фіту. Ну, коротше, ми постійно А з українськими, робимо. Я ж кажу, «Хардкіз», «Антитіла», «Без обмежень». З ними дуже важко домовитися. Дуже сильно всі, знаєш, хочуть якихось дедлайнів, інвестицій, охватів. Чи як це правильно називати? Так. А які будуть охвати? Я не знаю. Я не думаю охватами. Тільки один охват. Як українською сказати охват? Ахват. Ахват, да, ахват. Не знаю. Єдиний ахват, який мене цікавить, і він в цій студії. Хто це? Що це? А, що це? Ага. Я зараз на тебе дивлюсь, ти дуже спокійний вже, ну, майже спокійний, бо тобі випомнилося 20... Бо ти випив. Ти дуже спокійний, бо ти випив. Я просто знаю, як ви раніше з гуртом «Оторвальд». Не тримай мене за руку, я не можу розмовляти з тобою так. Як ви раніше з гуртом «Оторвальд» відривалися взагалі, що ви робили на концертах, і роздягалися повністю, і натягували шкарпетку на ці места? Це вже давно в минулому. Тобто зараз такого не відбувається на концертах гурту «Оторвальд». Чому? Ми знайшли для себе інші відповіді. Ми знайшли музичні відповіді. Нам більше зараз подобається робити щось музичне, ніж відриватись. Хоча немає ніяких гарантій, що це не відбудеться під час концерту.
Тобто сам концерт він складається таким чином, що в мене немає однозначної відповіді, як він пройде. Тобто я там розумію, що це буде там, наприклад, там 10 пісень і порядок пісень я плюс-мінус розумію. А що буде відбуватися під час пісні, це як було з Юною там декілька років тому. Коли ти гітару розбив? Коли розбив гітару, знаєш, до мене організатори так підійшли і кажуть, а чому ти не сказав, що ти будеш це робити? Я кажу, а тому що я не знав, що я буду це робити. Ось, ну, не знаю, ось так якось. Я так розумію, що взагалі колектив гурту Торвальд, він залишився, ну, з тими учасниками, які... Не всі лишилися, але так, більшість людей, вони лишилися. Тобі важко відпускати людей? З гурту Торвальд, наприклад. У мене є дурна риса характеру, я дуже швидко прив'язуюсь. Ну, дуже. Ну, тобто, там, там за декілька зустрічей я можу загорітися людиною, справою, якимось проєктом, дуже швидко. Але так само швидко, якщо ця людина, вона випадкова, я так само швидко і згораю. Тобто, і от тоді мені важко не відпускати, а мені важко зізнатися цій людині, що мені або проєкту, або якійсь справі, що мені не так вже цікаво, як було раніше. Боже, як це складно. Ну, це як, наприклад, нас з тобою в Маріуполі. Ми з тобою зустрілися, потусувалися цей курортний роман, там скільки, 3 дні? Чи 2 дні? На всю країну, не брешеш. Ми потім їхали в поїзді, і ти вже, ну так, знаєш, ти вже прекрасно розумієш, так, що ми повернемось. Так, на сьогодні в ефірі Женя Галич, а ми дуже скоро продовжимо це шоу «Губи». Ребята, всем привет, Женя Галич, проект «В губы». 1 июня, НСК Олимпийский, концерт Димы Монатика. Билеты на концерт ей, пожалуйста, все. Галич! Нельзя так было? Я в эфире тут працюю, головная. Хорошо, извини. Дякую. Мы продолжаем эфир «Радио Энерджи», «В губы», Женя Галич. Акустика залізна ластика, хардкіз, следующая осень. Все, выкупаем билет. Галич! Так, все, ты пошуткував? Достатньо? Це було серйозно. Да, серйозно. У нас бліц. Давай. Ти пам'ятаєш, що ти минулого разу відповідав? Ні. Ну, ми тебе не будемо перевіряти, в нас нові питання. Я завжди відповідаю чесно, так що мені... Я знаю, і про побачення з фанаткою минулого разу. Це не побачення було. Ну, або не побачення, як сталося. Ти готовий? Так. Да. Поїхали. Сходити на побачення з фанаткою чи оголеним вийти на сцену? І те, без проблем. Київські чи білоцерківські дівчата? Київські, не знаю. Програти все майно в лотерею чи дізнатися про коханця дружини? Програти все, що маю взагалі. Літак чи автівка? Автівка. Дзвонити чи писати повідомлення? Дивлячись з ким. Інколи такий мені. Тембр голосу, тобі голосові повідомлення. Лінкін Парк чи Лімбіскіт? Лімбіскіт. Стейк чи морепродукти? Стейк. Будиночок на безлюдному острові чи кімната в гуртожитку? Дивлячись, чим займатися. На правому чи лівому засинати боці? На правому. Тату Олега Винника на всю спину чи ходити все життя білизні на розмір менше? Все завгодно, що завгодно, тільки не тату Олега Винника. Довгі ноги чи гарні очі? Гарна попа і великі груди. Руденькі чи блондинки? Руденькі. Редиска чи зелена цибуля? Редиска. Європа чи Штати? Європа. Душ чи ванна? Душ, ванна, не знаю, чим займатися, також не знаю. А чого ти не зробиш колаборацію з Олегом Винником? Я не знаю, як це може виглядати. Це, знаєш, типу, це такий кіч, дурний тон. Ну, типу, всі намагаються пушити ім'я Олега просто за рахунок його ім'я самозатверджуватись, напевно, що це так може звучати. Ну, це, блін, якось дивно. Це давайте зробимо колаборацію з Олегом Вінником не через те, що він там мені подобається, а через те, що він на хайпі. Ну, якщо б ми могли говорити, назвати ім'я, речі своїми іменами, я б сказав інше слово. Це якесь Ми тебе зрозуміли. Оце мені дістанеться після ефіру. Довгі ноги чи гарні очі? Ти відповів, мені здається, все all inclusive, яке ти знаєш. Дивись, довгі ноги. Ну що таке довгі ноги? Бувають такі довгі ноги і короткий тулуб. Ти думаєш, боже, що таке, що не так? А ось, ти про це думаєш? Ну так, да, я взагалі дуже часто шукаю якісь там, знаєш, ізяни. А взагалі, як змінилася твоя жіноча аудиторія за останні декілька років? Чи приходять на концерти жінки і кажуть, я зростала на ваших піснях? Ні, багато такого відбувається. Люди говорять про те, що вони там одружувалися під наші треки, або там знайомилися під наші треки, приходять з дітьми. Так само лишаються ті, хто надсилає якісь фотографії оголені в Директ. Директ? Директ? Я називаю це Директ. Директ. Ось...
Що ти відповідаєш на оголені фотографії? Сердечко. Нічого не змінилося минулого року. Або це вогник, знаєш, там просто дуже швидка опція є. Там вогник або сердечко. Ти відправляєш свої оголені фотографії? Жодного разу в житті взагалі не відправляв. Навіть дружині нікому взагалі не відправляв. Навіть дружині не відправляв? Так, да, мені здається, що ну коли пацан тримає пісюн в руках і відправляє цю фотографію дівчині, це якось дивно, ну неправильно характеризує цю людину. Я не вихований таким чином. Коли вродливе дівчаче тіло, ти побачиш там в своєму директі. Це класно. Ну, або там, наприклад, якщо, не знаю, навіть коли це не дуже естетично, коротше, пісюн, це не дуже естетично. Дякую, що ти два рази повторив це в ефірі Радіо Енерджі. Вибачте, ну я називаю речі своїми іменами. Все, ми зрозуміли. Минулого разу ти розказував... Пеніс? Все! Що? Як правильно назвати? Ми тебе зрозуміли. Вся аудиторія, взагалі, вся країна зараз тебе зрозуміла. Особливо чоловіки. Я пацани, вибачаюсь, серйозно, не знаю, як по-іншому назвати. Ну, не знаю. Піся? Це дивно. Так! Величезний пісюн назвати пісію – це дивно, серйозно. Минулого року ти розповідав, що ти збираєш секс-іграшки. Ну, я не збираюся, я маю секс-іграшки. Так, чи додалось щось в нову колекцію або в колекції твоєї? Це одяг додався, не іграшка. Ну, не зовсім. Ти знайомий з Марув? Так. Як тобі? Може, все ж таки колаборація? Я тебе вмовляю весь ефір колаборацію якось робити. Дивись, Марув ти в латексі, для мене. Вона в латексі. Я не в латексі, вона в латексі клас. Марув для мене одна з небагатьох за останній час співачок, або називаємо так артистів, яка абсолютно органічна з тим, що вона робить. Вона, типа, не намагається нікого надурити, вона така, яка вона є, типа, створює те, що вона хоче створювати. Ну, вона чесна, я їй вірю, є безліч от стоячих тут, яким я не вірю, а в Марув я вірю, і вона класна, вона мені дуже подобається. Вона дуже гаряча і гарно виглядає. Ну, коротше, все класно з цим. Ну, мені дуже вона подобається. Я треки, до речі, не дуже знаю, але... Ну, я знаю, що... ти знаєш. Па-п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 а-
ну, він класний. Щодо твоїх неймовірних дітей. Ти... Клас. Що там стосовно фотографій в дирок, потім з латексу, і тепер давай про дітей. Ну це в губи, так буває. Минулого року ти розповідав, що Єва вже пішла на гімнастику, ви плануєте віддати її в студію мистецтв. Так, вона йде з вересня. З вересня. Що от зараз, чим вона найбільше полюбляє займатися? Чи слухає вона твої пісні? Ні, вона, це капець, я тобі після ефіру покажу відос. Моя Єва... ще рік тому слухала Монатіка, Надю Дорофєєву, і от якогось кретина, я не пам'ятаю, як його точно звуть, але в нього така пісня була. Все? Блін, я не пам'ятаю. Ну, коротше, слава Богу, що я не пам'ятаю. Ага. Ось. А на сьогоднішній день вона слухає панк-рок, і навіть... вона косить, тобто ми їздили минулих вихідних купляти речі, як в Avril Lavigne. Тобто вона фанатка, я покажу, як вона танцює, вона грає на барабанах і слухає Avril Lavigne цілими днями. І на випускний з садочка вона буде співати Avril Lavigne Skater Boy. А як виховательниця реагує? А вони останнім часом всіляко там, ну, взагалі класні вихователі, вони все підтримують, це класно. А щодо сина, які в нього вже є, не знаю, хобі? Дані, в нього щодня з'являється щось нове. Як правило, це щось розхріначити з самого ранку. Наприклад, там впустити щось і так, щоб це був гуркіт на весь дім, і всі це чули. А друга, він почав багато говорити, і в нього новий прикол, типу, він прокидається зранку, і... я його, ну, там, тикаю на нього пальцем, кажу, ті Даня, він каже, ті батя, і починає мене бити в цей час. Тобто, ті батя, і починає тусити, і бити, бокс, папа, бокс. Ну, типу, він такий жорсткий. Я дуже. Так розумію, що майбутні боксери зростають в сім'ї Галич? Не знаю, побачимо, але удар в нього дуже сильний. Він нещодавно буснув пацана на майданчику, і ми так, ну, типу, Даня, не можна так робити. Він такий, да, ну, типу, постояв, подивився на нас. Потім чувак забрав в нього машину, він знову як копнув, знаєш, типу, я, Даня, будь ласка, не роби так. Хоча каже, мені так сподобалось. Каже Галич, ні, не роби, але так, але так класно. Твоя дружина знімалася в твоєму кліпі, чи плануєш ти і далі? Це було 10 тисяч років тому. Ну, мене це було, не було і до нашої ери, ти хочеш сказати, але тим не менше. У мене було, не було просто грошей на зйомки, ми брали всіх друзів, дружин і всіх, і так далі. Ні, якщо чесно, ми після цього досвіду взагалі не хочемо, ну, повторювати, нам не сподобалось. Чому?
Ну, типа, коли були еротичні сцени, в мене постійно була ерекція, типа, і ми не могли далі зніматися. Так, дякуємо. Це в губи Жені Галич сьогодні у нас в гостях. Дуже скоро куди продовжимо. Куди захочеш. Я розпочинаю цей вихід, тому що я вже не можу давати тобі слово. Розпочнеться зараз, я вже не знаю, що буду з тобою робити. Що можеш зробити ти? Набрати наш студійний 044-205-48-45 і поспілкуватися з Женєю Галичу, отримати подарунки від нього. Серйозно? Автограф. Так, так, ти про це не знав, але сам зараз ти можеш зателефонувати. Я тільки гроші можу дарувати, я в мене більше з собою нічого. В мене був день народження, я нічого не отримала. 205-48-45-044, код міста Києва. Ми чекаємо твоїх дзвінок. Ночків. І коли 16 березня в мене був день народження? Ну, давнесенько. Давнесенько, да, та подарунка я навіть не отримала. Ну що ж, давайте спробуємо. У нас є дзвіночок. От, є. Алло. Алло. Привіт, як тебе звати? Маріна. Марин, слухаєш Женю Галича Торвальд, знаєш? Ну, якщо чесно, ні. Ні, це не страшно. Давайте знайомитися. Давай знайомимось. Мене звати Женя, мені 35 років, у мене двоє дітей і жена. Ну, это я знаю. Ну все. Спасибо, что позвонила. Марин, що тобі треба зробити? Женя за хвилину тобі буде пояснювати рок-гурти, а тобі треба вгадати, що це. Готова? О, ні. Она слушает Монатика максимум, вообще, уверен. Нет, не Монатика, но рок я как бы не слушаю. Марина, вот расскажи, что ты слушаешь? Вот кого ты слушаешь, черт побери? Вот кто эти люди? Кто эти счастливчики? Пускай это будет тайна. Ну ладно. Тайна так тайна. Дякуємо тобі, Марин, за дзвіночок. Давайте спробуємо ще раз. Алло, привіт, як тебе звати? Привіт, мене звуть Олег. Олег? Так, Олег. Олег, звідки телефонуєш? З Києва. О, добре. Женя Галич, гурт Торвальд, знайомиться з тобою саме зараз. Привіт. Привіт. Привіт, Олег. За що тут будемо розмовляти? Будемо щось грати? Чи так, як? Ми будемо грати. В тебе буде хвилина для того, щоб Женя тобі пояснив, а ти вгадав рок-гурти. Готовий? Давайте, але я в році дуже погано. Дякую. Ми шукаємо тих людей, які люблять рок-музику. Давайте ще когось послухаємо. Так. Так, давайте ще послухаємо людей, які все ж таки зможуть вгадати те, що так, ти будеш пояснювати. Дивіться, в мене до того часу в мене було до запитання, чому у нас немає на Радіо Енерджі. Тепер все зрозуміло. Ну, в нас є гурт Торвальд на Радіо Енерджі. Я жартую, мило. 044-205-48-45. О, дзвіночок є. Так, алло. Спробуємо. Алло, привіт. Нет. Алло. Алло. Доброе утро. Доброе утро. Як добрий ранок? Це мій добрий брат. День. А, це твій брат же телефонує? Родичі? Не знаю, якщо каже доброе утро, то точно мій брат. Як тебе звати? Андрій. Це мій брат, реально. А як ти дозвонився, чоловічище? А я в Київ, я приїхав забрати всі пляшки і пусті, які в тебе добували. Це реально, брат, не шучу. Серйозно? Так, ще рідний брат, так. Я прям по тембру узнав одразу. Андрій, улюблена пісня гурту Торвальд, давай. Вона ще не вийшла. Так, хлопці, у вас є хвилина для того, щоб брат, тобі Галич пояснив. Брат, послушай, надо братську любов доказати, братську связь, понимаєш? Да, слушай, зараз буду тебе називати, у мене є 10 песен. Це не пісні, це гурти, Женя. Да, 10 груп, і нужно будет угадати, я буду напівати, наверное, да, напевать. Як тобі зручно, хлопці, розпочинається хвилина, поїхали. Подожди, а время пошло. У нас є з ними два фіта з цією групою. Бумбок. У них барабанщик с маской играет, вот он такой. Отлично. Группа, которую я не очень люблю, но они тоже рокеры. Антитела. Спасибо, родной. Группа, которая пела песню про весну, весна прийде. ВВ. Вот. А еще группа из Житомира, которая похоже, что на вторая рубрика. Правильно. Группа, которая поет песню «Тебе це може вбити», або «Мій друг», «Твітрий друг», «Друг». Еще приезжал... Песня у них такой чуть-чуть странный, у них вокалист. Нормальный, да? Да-да. Я забыл, как они называют. Ну, неважно. Небо. Да, группа, которая собирает... Единственная группа собирает стадионы в нашей стране. Время и стекло. Вот. Еще группа, которая такой полненький вокалист, он поет странные песни.
Я ще є Потап. Група Мозги. Це група Тік була. Ну ладно, в принципі, почти всіх угадав. Ну, ти пропустив один в каної, я думала, про це мова йде, про повненьку. Це дуже смішно, насправді. Це було смішно, правда. Андрюш, я тебе вітаю, тим не менш. Ти отримуєш подарунок від партнера проєкту торгової марки «Петровська Слобода». Тижневий запас кавового напою 3 в 1. Андрій, дякуємо тобі. Залишайся на лінії прямо зараз. Поспілкуємо з тобою. Ну, не відпускає я Женю Галича. Не можу я без тебе в ефірі. Жень. Так, может, какое-то партнерское шоу замутим? Просто партнерське щось замутимо, да, шоу. Да, это будет уже пройденный этап. Ми повертаємось до того, що гурт «Оторвальд» повернувся, і одразу 2 треки, і одразу 2 кліпи. Чому одразу 2? Була така ідея ще до того, як ми зустріли Хебі і почали грати. Мені здавалося, що потрібно повертатися гучно і видавати не один трек, а такий... спарені 2 треки, які будуть пов'язані і з містом, і будуть пов'язані з сюжетною лінією. І ми це вигадали і вирішили реалізувати, і реалізували в один день о 9 ранку. Ми видали перший кліп 2018, і в 12 ми видали другий. Сьогодні в ефірі ми вже чули трек 2018, так. 2018, щоб ти потім не казав, що в ефірі Радіо Енерджі не грає гурт «Оторвальд». Ти задоволений результатом, таким поверненням, або ти його уявляв якось по-іншому? Ну, уявляв, що більше буде всього навколо повернення. Але були вибори, знаєш. І було не до того. Було не до того. Хоча мені сьогодні здавалося, мені взагалі здається останнім часом, що будь-яка новина, будь-яка, чи це новий президент, чи це там новий трек і гурту «Оторвальд», а я порівнюю ці дві події. Ось вони живуть там приблизно тиждень. Ну, потім люди знаходять якісь інші. Наприклад, так само, як було з Євробаченням. Всі боялися, що там, знаєш, зафакають каску за те, що там Сашка погано заспівала. Ось всі забули про це там. Зафакують Мару за те, що вона там не поїхала, відмовились. Там за тиждень всі забули. Обрали нового президента, всі кіпішували, за кого голосувати, всі забули. Сварилися, так. Ну, типу, людям дуже, дуже зручно знаходити якісь нові для себе там приводи для того, щоб спілкуватися. Тому мені здається, що ми, ну, за той проміжок часу, який... Ну, взагалі все класно, типу, безліч там повідомлень, ми ще знімаємо 2 нові відеороботи, і в нас величезні... І одразу 2 нові відеороботи. Ні, вони вийдуть окремо. Але в нас безліч планів, ми граємо на... Може, 10 фестивалів цього літа. У нас планується тур восени. Повернення? Не знаю. Навіть не думав про це. Але я так розумію, що зараз ти постійно живеш на студії, ви пишете новий альбом, новий так. матеріал. 19 жовтня буде новий альбом. Аж 19 жовтня? Так. Це ви так довго будете писати? Так. Чому? Бо багато треків, бо працюємо дуже так... Дуже наполегливо. Чітко, наполегливо. Минулого разу, коли ти був у нас в ефірі, ти говорив, що, можливо, з Надією Дорофеєвою буде якась колаборація. Ти ну, у нас все була. Ж таки... Яка? Ніхто її не побачив. Ні, ну, насправді, ми хотіли... Ну, я хотів... Блін, як вам правильно сказати про це? Немає людей, які... От, наприклад, з Марув би було б комфортно щось зробити, і було б класно. Що там? А... Ось, через те, що, ну, знаєш, вона справжня, і з Надією було б класно, ми товаришуємо, я дуже сильно люблю, ось, і якщо б не Дантес, звичайно, то... Ти би її полюбив ще більше? Хто знає, чорт візьмі, що би було. Ось, ну, я жартую, насправді, я дуже люблю і Вовчика, і взагалі ми товаришуємо ще, ну, так давно, починаючи з 2008 року, це скільки? 10 років, до 12 років. Більше 10 років, 11 років. Да. Тобто, а з Дантесом такі... колаборація, він теж хоче повернутися на сцену? Серйозно? Я, ну, не знав про те, що я не знаю про те, що він хоче співати знову. Ну, були якісь можна було. Пориви. Дантес і Оленік раніше були, а я був Дантес і Галіч. Галіч і Дантес. Це було б смішно. Тим не менше, щось ви будете якось інтригувати? Ну, у нас дещо планується. Ось, і це дуже круто. Я думаю, що тобі сподобається, я зараз тобі поставлю. Поза ефіром. Які найближчі концерти, можливо, будуть? Де вас можна побачити і почути? Ну, дивіться, люди,
концерти будуть планувати. Сольні концерти вони будуть вже восени. Зараз ми будемо грати на фестивалях. Це Rock in Kyiv, Rock in Lviv. Два фестивалі, де ми граємо з Animal Jazz і Goana Apes. Ми будемо грати на файному місті і ще на деяких фестивалях українських. Так, ми навпаки тримаємо ще, знаєш, ми ще тримаємо цю паузу концертну для того, щоб не показувати Хейбі на двох-трьох піснях. Ми хочемо, ми хочемо показати, коли це буде повноцінна програма. І ну, ми готуємо, і зараз малюємо віджеїнки, малюємо світло, ну там безліч цього. Я хотіла ще дуже коротко поговорити про те, що ти став і телевізійним продюсером. Ну так. І як тобі в цьому кріслі? Класно. Вистачає часу? Ні, ну часу взагалі на що не вистачає. Просто є безліч музики, яку я хочу донести до людей. Я не телевізійний продюсер. Я не знаю, навіть сказати. Я просто вигадав собі ідею, що я хочу альтернативний музичний канал, альтернативну музичну платформу. І все це реалізую потихесненько зі своєю командою. Все це називається Мігого Лайф. Можете прямо зараз зайти migogo.life і подивитися, як це виглядає. А ми будемо за цим спостерігати. Жень, да. Я тобі дуже дякую. Дякую тобі, Міла. Ти задоволений? Так, все мені подобається, крім твоєї сорочки. Це сорочка називається? Так, минулого разу я роздягалася, цього разу... Слухай, дідусь. Це тобі помста за фотографію. В губи сьогодні був Женя Галич, фронтмен гурту «Оторваль». Дякуємо тобі, Женя. В губи на Радіо Енерджі.